У мене була страшна істерика, я малих вкладала в спать, і в мене починалася істерика. Саме такі емоції переживала Оксана Тимчук, коли дізналася, що її чоловік Дмитро загинув на фронті. Жінка розповідає, залишилася зі своїм горем наодинці, маючи маленьких дітей – 2 та 7 років. Вранці ти виходиш на прогулянку з малими, майже вже якось вроді справляєшся зі своїми емоціями, а ввечері ти приходиш додому і тебе знову накриває. Оксана каже, з чоловіком прожили разом 11 років. Незважаючи на вади зі здоров'ям, він пішов служити добровольцем у березні 2022 року. Загинув в місті Бахмут артилерійський обстріл. За психологічною допомогою Оксана звернулася на проєкт «Коханий, я живу», про який дізналася з соціальних мереж. З дівчатами ми подружилися, я вже зрозуміла, що я не сама зі своєю болю залишилась. Ми там друг дружку, скажімо так, ми розуміли, тому що болить, у всіх болить. Зараз вже мене якесь прийшло сознання, що я і батько, і мати для своїх дітей, і маю бути сильною. Це вже друга група дружин загиблих військових, які звернулися на проєкт за психологічною допомогою, розповідає його організаторка Ярина Геращенко. Каже, цього разу участь взяли 8 жінок. Курс тривав 8 тижнів. Перша частина зустрічі – це у нас саме робота з психологом, це закрита групова сесія. А друга частина зустрічі – це у нас така, ну, якась активність. Це може бути і арт-терапія, це якась фізична активність може бути. Завершили курс фотосесією на природі, яка допомогла дівчатам розслабитися та приділити час собі та своїм почуттям, каже Ярина. Вони працюють в групі, вони мають створити щось, те, що знайдуть тут на природі. Ми їм підказали, або це може бути кібан, або якась аплікація. Тобто, хто що захоче, то він і може робити. Мета цього фотопроекту, щоб дівчата, учасниці нашого проекту, вони приділили час собі знову. Одна з учасниць, Ганна Осадча, розповідає, до початку проєкту взагалі не любила фотографуватися. Втім, каже, цього разу побачила себе з іншого боку. Ти знаходиш обов'язково декілька кадрів, на яких ти собі дуже подобаєшся. І тому фотосесії такі, це завжди прикольно. Ганна розповідає, коли 8 місяців тому дізналася про смерть свого чоловіка Павла, життя стало на паузу. Змінювалися лише день і ніч. Тому й вирішила звернутися на проєкт по допомогу. Ти завмер, ти отак зачинився в ракушечки і все. Життя як такого, життя активного не було. Ось така стан анабіозу якогось. На війну чоловік Ганни пішов у березні 2022 року. Служив прикордонником. Загинув у лютому 23-го року поблизу селища Уди на Харківщині. Ми разом прожили 16 років. У нас 2 синів. Старшому наразі вже 16 років, а молодшому 12 років. З початком війни всього 1 раз відпускали у відпустку. Хлопці його бачили тільки 1 раз. Ну, а так переписувалися, підтримували один одного, мабуть, ще більше почали цінувати свою сім'ю, свої стосунки. Нині триває набір до 3-ї групи проєкту «Коханий, я живу», розповідає Ярина Геращенко. Взяти участь можна, заповнивши анкету, яка розміщена в соцмережах. Єлизавета Баздарєва, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.